Зараз команда грає по рахунку вже, очевидно. Але атака, Ковтун віддає передачу. Простріл, зараз можна спробувати і забити. Є перший м'яч для Олімпії. 1-1. Але що, не зараховують гол. Не зараховують через положення поза грою. Варто відзначити, що холоднокровно розпорядився м'ячем Вадим Бурлаєв в цій ситуації. Офсайд був при передачі, наскільки можна зрозуміти, на Ковтуна, так, в тому епізоді. Ось так Ростислав Дубина, який був не надто помітним. У першому таймі зараз поставив пенальті спочатку, призначив, так, а потім ще й скасував гол для Олімпії. І такий відбиток його, просто відбиток, не кажу, в якому там хорошому, поганому сенсі він є все-таки, що вилучив Олександра Кулика, наскільки можна зрозуміти. Ось момент, коли зафіксували положення поза грою, принаймні за спини захисників, які були в кадрі, так було помітно насправді, що Ковтун там, то ще й порушення правил, ось тут ця ситуація, можливо, посприяти, ні, але там все-таки, певно, що момент у положенні поза грою, і так, справді, тоді вже підняла прапорець одна з асистенток головного арбітра. Ну, не знаю, як на мене, потрібно вже вилучати. Так і є. Можна прекрасно зрозуміти ці емоції футбольні. І добре, що ці емоції футбольні присутні. Добре, що вболівальники є. Бути корисним команді. Але досі гру чомусь не поновлюють. Тому знову якісь претензії. Претензії вже від одного з асистентів Олександра Кулика. Не дає дограти, Вовчанськ перемагає. Перемагає у матчі 1/32 фіналу Кубка України. Одразу всі почали спілкуватися, пішли з арбітром, з Ростиславом Дубиною, який сьогодні попливав на перебіг сьогоднішнього матчу. Тут цікаво те, що там почали штовхатися з арбітром, але цього точно не варто робити. І розмови тут точно не занадто приємні. Це тобі аматорський футбол, де не цурається будь-яких емоцій. Тут уже і Олександр Кулик розпочав бійку. Цікаво, футбол перетворюється на точно не футбол, на бокс. Потрібно вміти програвати. Чому панові Кулику і побажаю, що так себе поводити точно не можна, не треба. І такі моменти, напевно, не прикрашають футбол, друзі, але хотілося б, щоб була повага поміж усіма. Колегам дякую за роботу, там щось таке неймовірне, казна що коїться у цьому протистоянні. Однак Вовчанськ обігрує. Обігрує Олімпію з мінімальною перевагою 1-0. Колегам дякую за роботу, для вас цей матч коментував Віталій Кравченко. Бажаю наснаги та натхнення, на все добре!